Алгоритм Барика є досить простим, але це не єдиний алгоритм швидкої модулярної редукції. Є, наприклад, інший, більш хитрий алгоритм Монтгомері, але дуже ефективний. Алгоритм Монтгомері дозволяє замість x за модулем n порахувати дуже швидко x на r в мінус першому за модулем n. Де r в мінус першому – це деяке ціле число, взаємно просте з модулем n. Ну, як завжди, x у нас 2k знакове, а n k знакове. В системі числення з основою b і n k знакове число. Нам же треба знати x за модулем n, а тут помножене на ще щось. Значить, основна ідея така. Нехай в нас є алгоритм, який подаються для простоти x і y. Насправді тут може бути і один аргумент, і більше аргументів. Це так просто для прикладу. І у нас всередині алгоритму є операції додавання за модулем, тобто x, або віднімання, плюс-мінус y за модулем n, і множення x на y за модулем n. Ну і на виході у нас результат позначений його через z. Ну, наприклад, в схемі Горнера у нас тільки один аргумент, і ми його підносимо, ми його множимо, тут тільки операція множення є, так. От. Ну, є це якийсь додатковий параметр. Ми можемо ввести ще операцію. Значить, оце буде називатися операцією редукції x. Означається отак от. Редукція від x. Це x на r мінус першому. Обернений до r за модулем n. Тому вимагається, щоб r і n були взаємно прості. А ми введемо ще операцію обернену до операції редукції, операцію mod від x. Обернені за множенням. Ну, ви ж вчили, так? Обернені за множенням, розгорнути алгоритм. Монт х – це обернене від редукції? Зараз я запишу, що це таке. Це х умножене на r за модулем m. За модулем r. Ну, якщо зробити монт, а потім редукцію, то ми отримаємо просто х. Так? Або навпаки, редукція потім монт, то ми отримуємо xr, і r мінус першому скоротиться. Монт має такі властивості. Значить, монт від x плюс y, ну, мінус там взагалі просто, монт від x мінус y буде монт від x мінус монт від y. А x плюс y може бути більше за n. От тому у нас буде монт від x плюс монт від y. І ще треба взяти цю суму за модулем n. Ну, зрозуміло, якщо тут поставити x плюс y, то це розпадеться у суму.
Але ця сума може бути більше за n, тому треба взяти за модулем n. Але так як кожен мод не більший за n, то тут, можливо, треба буде відняти один раз n. Тобто це взяття за модулем не страшне. Це можливе віднімання n один раз. І друге. Монт від добутку x на y. Що це таке буде? Ми можемо це записати так. R помножити на x R мінус першому. Краще не так. Помножити R мінус першому на x R на y R. За модулом R. Ну, монт від xy – це r помножити на xy за модулем n. А ми один раз помножили на r, а оці два r скоротяться. Так і буде r помножено на xy. Зрозуміло? От. Значить, але що це таке є? Це є редукція, тому що на r мінус перше множиться. Від чого? Від монт від x помножене, ось монт від x помножене на монт від y. От, спираючись на ці властивості операції монт, ми можемо переформулювати наш алгоритм таким чином. Ми спочатку візьмемо від вхідних значень монти. Тобто помножимо на r і візьмемо за модулем n. Доведеться поділити на n. Але це тільки один раз у передобчисленні. Значить, ми входимо в алгоритм із значеннями mont від x і mont від y. Тепер ми робимо той самий алгоритм, але із монтами. У нас x плюс-мінус залишається, так само плюс-мінус за модулем, але, значить, ну вже всередині я запишу не монти, а як змінні, як x плюс-мінус y за модулем n. От. А отут замість множення, тобто монт від множення, ми замінюємо як редукцію від добутку монтів. Тобто множення ми замінюємо на редукцію від x, y. Множення за модулем. І що ми отримуємо в результаті? Ми робили ті самі операції, насправді, тільки для монтів. І ми отримуємо монт від z. Монт від z. Що треба зробити, щоб отримати z? Редукцію. Зробити редукцію. Робимо операцію редукції. Отут редукція. І отримуємо z. Чому вигадав? Замість множення і взяття за модулем, ми робимо редукцію. Редукцію, а ну, множимо ці монти, ми вийшли з монтами, і робимо редукцію. А редукція робиться дуже швидко, тому що вона робиться поцифрово. Ми не працюємо з усім великим числом. Ми там робимо цифрові операції, а такі операції, які комп'ютер знає, як робити. Це робиться швидко. Це головна ідея, як застосовувати алгоритм Монтгомері, як застосовувати ці операції монт і редукція. А тепер, чому це все працює? Значить, сам алгоритм Монтгомері базується на теоремі Монтгомері. Теорема Монтгомері. Взагалі ця ідея алгоритму Монтгомері, вона дуже широко використовується у різних алгоритмах.
чи теорема Монтгомері. Знайдеться таке те, що оця штука буде ціль, тобто ця сума буде націлена ділитися на те, на е. І друге. Оцей дріб, це буде ціле число. Конгруентне х, r мінус першого за модулем. Тобто, якщо ми підберемо таке те, що цей дріб цілий, то ми отримуємо щось конгруентне за модулом n до xr мінус першому. А нам треба саме xr мінус першому за модулом n. Значить, ну давайте доведемо. Воно не складне це доведення, таке типове, типове. Принаймні, скажімо, теорема Ферма так само доведеться. Розглянемо числа. Т, 2Т і так далі. Сіти-сіти, Т в нас немає. Н. Н, 2Н, 3Н і так далі. Р мінус 1 на Н. Однакових за модулем R, тобто I плюс
x плюс i n дорівнювала x плюс g n заходила r, то тоді ми могли перенести в один бік, нехай і у нас більше за g, а у нас і g різні. Ми вирішили, що в нас існують два різних таких множники при n, що це однакові лишки. Значить, тоді виходить, що i мінус g на n дорівнює нулю за модулем n. Так? Ну, тобто i мінус g помножене на n за модулем r ділиться на r, але і g менше за r, їх різниця не може ділитися на r, а n також, а n взаємно просте з r. Тому цього бути не може, і значить тут у нас присутні всі лишки відділення на r, в тому числі і нульовий. У нас всього r лишків від 0 до r мінус 1. Всі вони тут різні, і їх r штук, тому серед них не є і нульовий. Тобто є таке t, що x плюс tn буде дорівнювати нулю за модулем r. Існує таке r. Існує таке t. Що? Так? Причому t у нас від нуля до r мінус 1. Так, як виводиться в теоремі. А що це значить? X плюс tn ділиться на r. Це значить, що x плюс tn, x плюс tn поділене на r ціле. Позначимо його через це. Ціле. Так ми довели першу частину теоремів. А тепер другу. Ну, можна записати, що x плюс tn дорівнює r на c. Так? Візьмемо ліву-праву частину за модулем n. Тоді оце у нас 0 за модулем n. Тоді у нас x дорівнює r, c за модулем n. А так як r і n взаємно прості, то існує обернений до r за модулем n. І ми поділимо на r і отримаємо, що x r мінус перше дорівнює c за модулем n. А це, оце воно і є, так? Що наше c, оце дріб, конгруентно до xr мінус першого за модулем n. Ось це. Ну, висновок. Можна підібрати таке t, що ми отримаємо щось конгруентне до xr мінус першому. А оце нам і треба обрахувати. Це якраз операція редукції. Але нам би воно і не було цікаве, якби не можна було показати, що отаким чином можна знайти щось дуже близьке. Воно конгруентне, воно відрізняється на скількість n. Але виявляється, що оцей дріб відрізняється від оцього числа не більше, ніж на n. Тобто, щоб отримати оце, треба підібрати t відповідне, таке, що оце буде цілим. От, і, значить, якщо вийшло щось більше за n, то відняти n один раз. Отак, як алгоритми палити, там не більше двох разів віднімати, а тут один раз. Ну, давайте покажемо, що це дійсно так. Ну, за деяких умов, звісно. От тут ми використовуємо те, що у нас x – це 2k значне число, nk значне число. І те, що завжди
на практиці. Теорема вірна для будь-якого F, але на практиці F беруть рівнем B-степінка. F беруть рівнем B-степінка. Тобто, якщо в десятковій системі числення, то це просто степінь десятки. Нулів стільки, яка довжина модуля. Як досягнути того, щоб R і N були взаємно прості? Для цього достатньо, щоб молодша цифра N була взаємно проста з R. Тому що що таке N? У двійковому виді це множиться, у вирічному виді це множиться на P і так далі. Оце все до N нульового ділиться на P, N нульове тільки. Якщо буде взаємно просте з B, то R і N будуть взаємно простими. Ну, якщо, наприклад, у нас десяткова система числення, щоб число було взаємно просте з десяткою, остання числа, цифра повинна бути взаємно проста з десяткою. Не бути парною, не дивитися на 5. От. Ну, добре. А в двійковому виді, значить, у нас просто модуль має бути непарний. Ну от, значить, тепер розглянемо оцей дріб, де n плюс x ділене на r. Значить, покажемо, що ця штука не більше, ніж 2n. Значить, нам треба, щоб x поділене на r, ну, дивіться, tn поділене на r. У нас t менше за r, тому це буде менше, ніж n, так? Треба показати, що x поділене на r менше, ніж n. Тобто x r у нас буде менше, ні, щось не так, x поділене, x має бути менше, ніж r на n, так? Тоді x на r буде менше, ніж r. Значить, ну, дійсно, у нас x 2k знакове число, n, причому x менше, ніж n. Ми вже взяли його в схемі Горнера, ми вже взяли за модулем n. А r у нас вже k плюс 1 знакове число, воно більше за n. Тому x у нас взагалі, x у нас менше n квадрат. Ну, можу так сказати, якщо x менше n квадрат, то це буде виконуватись. Тому що r більше за n, тому що це вже k плюс 1 знакове число. Так? От. Але це у нас виконується в схемі Горнера завжди, тому що ми множимо два числа, взяті вже по модулю n. Тому це буде виконуватись. Таким чином це також виконується. І таким чином оце в нас менше, ніж n, і оце в нас також менше, ніж n. Таким чином весь цей дріб менше, ніж 2n. Отже, якщо ми підберемо t, таке, що цей дріб ціле число, то ми отримуємо xr мінус 1 за модулем n з точністю до 1 n. Воно може бути в точності дорівнювати xr мінус 1 за модулем n, а може бути більше на n. Якщо воно вийде більше за n, ми n віднімемо і все. І залишилося одне. Як підібрати t? Оце і є операція редукції. Із x вирахувати xr мінус 1 за модулем n. Тобто вирахувати цей дріб, і якщо він більший за n, вийняти один раз n. Це робиться дуже ефективно, тому що тут операції робляться по цифрах. Розглянемо, як це робиться. Операція редукції. Запишемо t, а t у нас
власне, більше за R, а R ми беремо як B в степені K, N у нас K знакове число, значить, T у нас має, взагалі кажучи, K цифру, так? T, K мінус 1 на B в степені K, мінус 1 плюс і так далі, плюс T1 B, плюс T0 B. Ну, записали його в такому виді. Я записую цей стрік, розписуючи тут в чисельнику деякі числа за їх цифрами, так? Це множиться на n плюс x, а x у нас 2k знакове число. Тобто це x 2k мінус 1 на b в степені 2k мінус 1 плюс і так далі, плюс x1 b плюс x2. І ділиться це все на r, а r – це b в степені k. І нам треба підібрати число t таким чином, щоб в чисельнику було k молодших нулів. Тоді воно поділиться на b в степені k. Згодні? Якщо в чисельнику число має k молодших нулів, то це значить, що воно ділиться на b в степені k. Так? Ну, якщо б десятка, значить, чисельник коли поділиться на 10 степені k? Коли в нього k молодших цифр нулів, правда? От ми будемо з цього виходити. Ми будемо підбирати цифри числа t таким чином, щоб молодша цифра була нулем. І рухатись так, починаючи з молодшої цифри. От молодша цифра. Значить, з чого вона складається? Значить, це t нульове помножити на n нульове плюс x нульове. Ну, а чого не розписала n в чисельнику? Чого я не розклала n? Ну, нам потрібна буде тільки молодша цифра n. Ми підбираємо цифри. Значить, n нульове – це молодша цифра t. Значить, молодша цифра цього всього чисельника – це отака штука, ще взята за модулем b, правда? Вона може виявитися більшою за b. b – це десятка, можемо розуміти, так? Значить, треба взяти її в молодшу цифру. Ну, а у нас, ми казали, n взаємно просте з b з r, тобто з b в степені k, а це з цього випливає, що молодша цифра взаємно проста з b. Значить, n нульове у нас взаємно просте з b. Це означає, що існує обернений до n нульового за модулем b. Тоді це буде t нульове, буде дорівнювати мінус n нульове на плюс n нульове в мінус першому на x нульове за модулем b. За модулем b. Ну, оцей вираз мінус n нульове мінус першому степені за модулем b нам буде весь час потрібний, тому ми його позначимо через це нульове. Таким чином ми знайшли першу цифру числа t, молодшу цифру. Тепер ми його помножимо на n і додамо до x. І тоді наш x буде мати молодшу цифру 0. Тобто ми повинні перерахувати x. Ми x перераховуємо. X плюс t нульове n. Ми оцю цифру множимо на n і додаємо до x. При цьому в t молодша цифра стає нулем, так? І в, ну, в цьому добутку взагалі молодша цифра стає нулем. І в x також молодша цифра стає нулем.
ми так. А тут я не дописала, дивіться, дорівнює нулю. Ми молодшу цифру чисельника покладаємо рівню нулю. Тоді і те нульове буде дорівнювати цьому, так? Дорівнює нулю. По модулю Б. За модулем Б. За модулем Б, тому що нас цікавить молодша цифра. Взагалі ця сума може бути і більшою за Б. Ну, але в нас цікавить молодша цифра. Звідси оце випливає, так? Тепер вже це очевидно, вибачте, тут не дописала. От, звідси те нульове дорівнює цьому, згодні? От, і ми знайшли те нульове. Тепер оце все сюди додаємо, цей добуток те нульове на n. І у нас вже от у цьому числі і в цьому числі молодші цифри нулі. Тепер так само знаходимо наступну цифру. Наступну цифру Т1. Тобто Т1 помножити на n нульове плюс x1 має бути нулем. Вже ну, тут можна записати на b, тут все у нас на b множиться, так, отам множиться, отам. І тоді це буде за модулем b квадратом. Ну, але можна і тут все поділити на b, так, ліву частину, і модуль, і праву. От. І звідки випливає, що t1 у нас дорівнює вже c нульове, тобто мінус n нульове мінус першому на x1. Це наступна цифра t1. Так само вираховується, як і попередньо. І тоді нам треба перерахувати x. X дорівнює x плюс t1 на n помножили вже на t. Тому що тут у нас вже додаються цифри при b. І так далі, і так далі. Значить, взагалі ми можемо записати так. Значить, у нас виходить цикл, що тобі взяв до кадрові собі. Редукції від x. Ось. Значить, далі, що у нас? R дорівнює B степені K. R взаємно просте з N. І ще в нас пораховане C нульове, яке дорівнює мінус N нульове, мінус перше, за модулем B. Ну і, значить, що ми робимо? Перше. For i від нуля до k-1 ми робимо наступне. Значить, 1, 1. Ми обчислюємо
чергову цифру числа Т. Т і Т вирівнює. Це юю Б помножене на х і Т за модулем Б. Так у нас було. За модулем Б. Тут теж не записано. За модулем Б. А далі ми перераховуємо х. Друге. 2, 1, 2. Значить, х дорівнює. Ми додаємо х плюс t і t на n, помножене на n і помножене на b степені i. Це вихід. Вихід. У нас уже х це є насправді редукція від х. Теж погано, треба було якусь зміну ввести, значить, але те, що ми отримали в кінці, це буде редукція від нашого числа х. Розумів? Ми і підібрали отаке число t. Ну, правда, у нас там треба робити редукцію, скажімо, в схемі Горнера, не просто від числа, а треба два числа перемножити, а потім взяти редукцію від нього, взяти за модулем. Так? От. Так є алгоритм, який дозволяє одночасно множити і робити редукцію. Ну, ще є час, і я можу його записати просто. Це можемо витирати? Є питання? Питань нема, так? Ну, я думаю, у нас якраз так вийде, що завтра у нас буде практично, ми по цим алгоритмам просто попрацюємо в числах, так? От. І тому завтра не будемо брати камеру, у нас 154-й буде. Так, в першому корпусі, друга пара, так, у нас, чи третя? Третя, здається. Може, четверта? Ну, добре, наперед вже мовимося. Зараз алгоритм, який одночасно перемножає і множить числа. Тобто нам треба редукція від х на y. Кожне з цих чисел – це ціле число, що не перевершує n. От х, y – k-значне число, ну і n – k-значне число. R – таке саме, як і у попередньому алгоритмі. Ну і тут ми введемо таку зміну, позначимо її через a. А це буде також число, яке записано, значить, це також буде k мінус 1 значне число, а нульове, і ми його покладаємо, значить, ми його покладаємо нулю, тобто це нуль. І в цьому А ми якраз будемо накопичувати оцей результат. Значить, друге, що ми робимо? Ми робимо цифру. До К мінус 1. Робимо наступне 2, 1. Так само робимо, тільки тут у нас вже буде не х, а х помножене на y. І у нас t і t будемо підбирати так само цифри числа t. Це буде a і t плюс x і t на y
нульове, весь час на y нульове, так само, як тут ми весь час на n нульове майже. І за модулем і за, на c нульове, на c нульове, за модулем n. Ну, це нульове таке саме, як у попередньому варіанті. Так? От. І так ми робимо, значить, до кам'яну сотень. Тобто, отут у нас стоїть довгуток x, оце все x на y. І ми так підраховуємо числа те, щоб чисельник мав k нулів. Ну, а потім в кінці, тут аї, бачите, воно все... А, нам ще треба перерахувати А, 2, 2. А, так як ми Х тут перераховували, так ми А будемо перераховувати. Значить, А буде дорівнювати Х, ІТ на Y, плюс ТІТ на N, на В в степені Y. Ну, так як ми Х перераховували. От. І нарешті третє, якщо А у нас більше за N, а більше ніж 2N воно не може бути, ми з вами доводили, то тоді ми А перераховуємо і знімаємо від нього N. От і все. Один раз тільки може так статися, що треба відняти N. І вихід А це є редукція від X і Y. Тобто це в нас X помножене на Y помножене на R мінус першим за модулом N. От коли я вам писала, значить, як застосовуються ці квадратики, як до алгоритму застосовується алгоритм Монтгомері, там, де у нас множення двох чисел, ми замість множення робимо редукцію від довгутку. Так от не треба спочатку множити великі числа, а потім робити редукцію. Можна отаким чином відразу їх перемножати і одночасно робити редукцію. Все.